With a war raging in Ukraine, thousands of people and animals are suffering. The city of Kyiv was particularly affected during the first stage of the invasion, with the damage becoming painfully clear as the opposing forces retreat. The entire region in the north of the capital was destroyed. Many pets are now homeless, and many stray and shelter animals are terrified and injured. Four Paws has set up a temporary veterinary care project in the Kyiv region and is now operating in the areas of Bucha and Irpin. 163 animals have been treated thus far. Four Paws external vet Alexander Nazarishin treats animals suffering from the war or abandoned by their owners and vaccinates them against rabies. Очень много животных неухоженных в связи с тем, что они не имели возможности жить в нормальных условиях у людей дома, которые могли бы за ними следить. При осмотре у нее заметил, что отсутствуют зубки. Возможно, она их потеряла, когда питалась твердыми кормами. То, что могла для себя найти. Сейчас она находится у людей, люди к себе приютили ее. Делается прививочка от бешенства, поставится чип для идентификации животного, который можно будет внести в базу, и животное будет зарегистрировано за владельца. Volunteers, like Yura and Elizaveta, are essential to ensure the animals make their way to the clinic. Доброго дня, мене звати Єлизавета, я являюсь волонтером, я рятую собак та котів. Сьогодні ми привезли до клініки собак та котів, які, на жаль, це Джекі. Джекі, покажись. Це Джекі. Вона була покусана собаками, її ображали, але на сьогоднішній день її житті більше нічого не загрожує. Ми будемо за нею дивитись. Ця клініка сьогодні та фонд For Paws нам надали свою допомогу у безкоштовній стерилізації, за що ми дуже сильно всім дякуємо. Принцеса така класна. Ти молодець? Звіжда? Іх, ти звіжда. Привіт, мене звати Юра, я з України. Я співак та композитор, проживаю в місті Києві. 24 лютого, коли почалася повномасштабна війна в Україні, ми залишилися в Києві. Люди тікали, залишали своїх тварин, хтось міг, хтось вивозив, але так чи інакше, дуже багато тварин залишилися. Наразі дуже багато тварин перебувають в морально-психологічному важкому стані. Тому що, по-перше, вони лишилися без своїх хазяїв, лишилися без житла. Наразі дуже потребуємо корму, ліків, вакцин різних, тому що дуже багато людей, хто зараз просто беруть тварин на перетримку, переповнені притулки для тварин. У мене особисто зараз вдома проживає 7 собак. Countless more animals urgently require our aid. Please support Four Paws to give them a fighting chance by donating today.